Переселенка Оксана згадує, як сім'єю виїжджали з Первомайського під обстрілами. Прийшла на арт-терапевтичний майстер-клас, аби відволіктись від думок про війну. Ми граємо, ми сьогодні ось робили таке піклування, виказували своє, да, чим, як ми піклуємось про себе, що для нас це піклування. Це моя робота. Це символ такої родини, затишку, дому, тепла, спокою і миру. Це мої діти. Це в мене три квіточки є, так, вони рози, вони колючі, в них складні характери, всі різні, але вони рідні, вони прекрасні. Разом з бабусею та братом на захід прийшла і 13-річна Марія. Каже, тут вже не вперше. Там мені допомагали розібратися зі своїми емоціями, почуттям, допомагали заспокоїтися. Ми малювали, робили колаж, розповідали, що нам допомагає, що нас заспокоює. Також в нас була музика, це дуже гарно, ти її слухаєш, заспокоюєшся. Арт-терапевтичні майстер-класи за попереднім записом для дорослих та дітей організували представники благодійного фонду «Голоси дітей». Ми створювали колаж під назвою «Як я піклуюсь про своє ментальне здоров'я». Кожен створював щось своє, тому що піклування у нас, у кожного своє бачення, як же саме я піклуюсь. Хтось піклується через родину, хтось піклується через яскраві життя. Чудові були відкриття, то коли у нас діти за допомогою стрічок, за допомогою природних матеріалів, жолоді, листочків, каштанів, показували, як саме то можна зробити. Вересня минулого року в Миколаєві працює виїзна мобільна бригада. Бригада психологів виїжджали в райони, в ОТГ, працювали з дітьми та їх батьками, які є вимушеними переселенцями, які потерпали від наслідків війни. З цього року утворився стаціонарний миколаївський осередок, де працюють 8 психологів. Каже, працюють за власними програмами, затвердженими на національному рівні. Заняття безкоштовні, розповідає координаторка Миколаївського осередку Анастасія Євдокімова. У нас є організатор з дозвілля. В принципі, щодня в нас проходять ігри, де діти просто можуть між собою прийти, поспілкуватись, пограти. Якщо ви долучитесь до телеграм-каналу, ви побачите, які саме активності проходять. Ви можете записатись на те, що вас цікавить, те, що ви бажаєте. Індивідуальні консультації – це запис за телефоном. Станом на 14 жовтня 2023-го в Україні нараховується 13 осередків фонду, більшість з яких в південних та східних регіонах, говорить Анастасія Євдокімова. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.